Експорт товарів на Тернопільщині цього року зріс на 11% і становить понад 277 мільйонів доларів. Найбільше експортують з області вироби з деревини, м'ясопродукти, яблучний сік, освітлювальне обладнання. На 5% зріс на Тернопільщині імпорт товарів і склав понад 368 мільйонів. Найбільше ввозять в нашу область обладнання, транспорт, сільськогосподарську техніку, фрукти та овочі, вироби з чорних металів, засоби гігієни. Найбільшими імпортерами, з якими працює Тернопільська область, це є імпортери з Республіки Польща, це майже 51% товарів, які ввозяться в режимі імпорту. На другому місці Німеччина 15%, Швейцарія 5,9% і інше. Якщо говорити про експорт, то найбільша частка експортних оформлень знову ж таки припадає на Республіку Польща, складає майже 64%, і на другому місці Росія 16,1%. Цього року тернопільська митниця Міндоходів порушила понад 220 адміністративних справ про правопорушення митних правил на більше як 4 мільйони 200 тисяч гривень. Предметами правопорушень були медичні препарати та вироби медичного призначення, шини для автомобілів, транспорт, промислове обладнання та запчастини до нього, учнівські зошити. Цьогоріч митниця вилучила з незаконного обігу предметів правопорушень на 1 427 000 гривень. Це стосувалося товарів, які були ввезені на митну територію України з саме заниженням, не завищенням, а заниженням митної вартості. На кордоні подавалася декларація і документи одні, а в зону діяльності нашої митниці були предоставлені зовсім інші документи з меншою вартістю щодо оподаткування.